Вітаю вас, Сергію, в сонячній Одесі. Дякую, що знайшли час та завітали на нашу імпровізовану студію. Отож, сьогодні ми знаходимося на стадіоні «Чорноморець». Сьогодні ваш благодійний фонд підписав меморандум про співпрацю з футбольним клубом. Розкажіть про неї більш детальніше. Ми зараз вже намацуємо, фактично, завдяки цьому меморандуму, якісь шляхи подальшої комунікації. Бачимо зацікавленість у ній. А поки що ця комунікація була, ну якщо так називати речі своїми іменами, більш виграшною для фонду, тому що ми отримали перший фінансовий транш від ФК «Чорноморець», за що ми страшенно вдячні, і отримали завірення в тому, що ну, подібні речі будуть відбуватися з тою чи іншою регулярністю. Але там зі свого боку ми зараз маємо деякі проекти, які ми хочемо масштабувати в Україні і не оминути цими проектами Одесу. Українці декілька місяців чекали відповідь на запитання, на що ж витратили кошти, які зібрали на Байрактари. І потім, коли ви 18 серпня оголосили, що українці купили супутник, то було дуже багато хейту. Як ви вважаєте, чому так сталося? Та насправді у нас, відверто кажучи, хейту багато не було, просто на тлі всезагальної радості хейт він просто йшов всупереч тренду, і тому його було видно, і він і здавалося, що він дуже великий. Насправді там була якась невелика група крикунів, які дупля не ріжуть ні в космосі, ні в супутниках, ні в чому. Вони займалися відвертою політикою от в цей момент. Тобто досягнення українського народу, просто мільйонів людей, які стояли за всією цією історією з Байрактарами і в кінцевому результаті з супутником, вони вирішили, вибачте, зрівняти, змішати з гівном тільки тому, що у них є до мене упереджене ставлення. А в результаті вийшло, що просто вдарили хлопчики в штангу, бо вони глухі і відверто тупі, бо я попросив, я сказав в відеозверненні, коли я казав, що технічний прес-реліз ми оприлюднимо дещо пізніше, і ми його оприлюднили через добу від заяви про угоду. І всі ті речі, які вони закидували в суспільство як зраду, що десь хтось когось обманув, чи маніпулював, чи не купив, а взяв в оренду, і не супутник, а базу даних, і так далі. І цим технічним прес-релізом просто отак от взяли їх за їхні щічки і тако. Тому що прес-реліз був не тільки з боку нашого фонду, а він ще й був з боку компанії, яка забезпечувала незалежну технічну експертизу цього придбання. Тому що пропозицій ну, була не одна. Що купувати? Тому що були варіанти і оптичних супутників, і сарівських, радарних супутників, і супутників там не однієї компанії, але зрештою ми зійшлися на тому, що ми не можемо, наприклад, чекати, коли запропонований супутник буде відправлено на орбіту. Через 4 місяці, 6 або навіть через рік були такі пропозиції. І тішитись тому, що там через рік у нас десь щось з'явиться в космосі, це ну, було не те. Ми вирішили купувати те, що є на орбіті вже, бо війна у нас вже. І ці знімки, і ця інформація для нашої розвідки, для нашої армії потрібні вже і зараз. А ви постійно підкреслюєте, що благодійний фонд дуже співпрацює, плідно співпрацює з Міністерством оборони України. Міністерство оборони радить вам, на що витратити кошти, ви радитесь, що потрібно армії. Чи буде другий благодійний, такий потужний всеукраїнський збір? У нас є бачення і розуміння того, на що б ми хотіли збирати. Це теж буде не дешевий проєкт ну, по фінальній сумі в рядочку Total. Я просто дуже переживаю, що це може не справити такого враження на українців після того, як ми там тут великі пташки нам дарують, тут у нас в космосі вже щось літає, а тут така якась буде абсолютно банальна приземлена тема,
хоча це буде достатньо масштабно по кількості номенклатури, яку ми хочемо закупити. Ми зараз в консультаціях із Міністерством оборони, з виходи на військового аташе посольства України в Німеччині, власне, з народними депутатами Бундестагу, кажу народними депутатами, депутатами Бундестагу. От. І там дуже багато бюрократії, ми зараз шукаємо, як її спробувати спростити. Тому що з нашого боку є бажання, з нашого боку є розуміння, як реалізувати цей проект, але ми в багатьох речах залежимо від тамтешньої бюрократії. Тому ми зараз пробуємо підключати і більше там ресурси МЗС, Міноборони, для того, щоб нівелювати ці от проблемні ділянки. Ну, збори відбуваються там в режимі такої щоденної рутини і так, або контрактування відбувається на постійній основі тих речей, які лежать у основних напрямках роботи нашого фонду. Це тобто транспорт, оптика, дрони БПЛА, захищений зв'язок, тактична медицина. Інша справа, що для того, щоб замахуватися на щось таке велике, потрібно було спочатку правильно розпорядитися попередніми коштами. І зараз я там, ну, маю там чітку впевненість, що ми вже готові морально підходити до наступного збору. Але ще раз кажу, інше питання, як подолати цю бюрократію, яка там нам привіти передає. А паралельно є ще у вас така ініціатива, як НЕСТ. Це модульні будиночки, які будуються для людей, які втратили житло. Розкажіть більш детальніше про ініціативу. Скільки коштує будиночок, скільки часу потрібно на те, щоб його збудувати, та чи підійде він для людей, щоб жити там взимку, бо холода вже на порозі? Дякую за запитання, тому що проект для нас дуже важливий. Але давайте не повторювати помилки, які от зараз ми мали, коли люди дуже хочуть поспіху, коли люди вимагають вже і зараз результату. Ти щось сказав, значить воно вже завтра має бути. Перші питання, куди потратили гроші зі збору на Байрактари, почали ставити через 2 дні, коли нам їх подарували. І такі, так, а куди бабки пішли? Так чекайте, ми ж тільки заходимо в діалог з Міністерством оборони. Так само і тут. Ми оголосили про запуск проєкту НЕСТ. Ми підписали спочатку в Макарівському районі меморандум з територіальною громадою у Київській області, де ми вирішили запускати це як пілотну історію, потім масштабувати по інших деокупованих областях. А ми зараз, умовно кажучи, на паралельних курсах робимо 2 речі. Перша – це акумулюємо кошти, шукаємо донорів, котрі готові підтримати цей проект. І зараз от якраз у нас закінчилися тендери. Тобто у нас було 2 етапи тендерних процедур, і ми зараз намацали там певну кількість компаній, які своїми тендерними пропозиціями відповідають тим критеріям, які ми поставили. І обираємо ми з вітчизняних компаній. Тобто для нас важливо, щоб будь-які гроші, які зайдуть там на рахунки фонду саме по цьому проекту, щоб вони працювали на Україну, на українську економіку, створювали робочі місця. Щодо технічних характеристик, я думаю, що там, якщо вам буде цікаво, я вас веду з куратором проекту, яка більше орієнтується в операційці. Але звісно, що це хоч і тимчасові модульні будиночки, вони називаються, але компанії-виробники дають на них гарантію 10 років. В них можна жити влітку, в них можна жити взимку. Їм не страшна там зміна погоди, всередині все одно нормально. То ми ж здаємо ці будиночки під ключ. Тобто там вже і сантехніка, і меблі, і кухня, кухонне приладдя там різноманітне, і кондиціонер, і так далі. Плюс територіальні громади, з якими ми збираємось працювати, вони займаються підключенням до мережі, щоб електрика була, щоб водопостачання було, тому подібне. В залежності від того, яка кількість людей в родині, це мінімальна комплектація від 3 модулів один будиночок до там 5-6. Тобто на там сімейну пару пенсіонерів 3 модуля достатньо. На більшу сім'ю з 5-6 осіб вже треба там 5 модулів, 6 модулів. Вартість одного модуля
ну, усереднена, тому що в різних виробників різні трошечки прайси, але плюс-мінус однакові, це десь $5,000. Тому от можете там порахувати, мінімально там $15,000 обходиться такий модульний будиночок. І насправді ми дуже розраховуємо на те, що західні компанії, західні суспільства, які не так багато донатять на мілітарні напрямки роботи українських волонтерських фондів, що вони підключаться тут в гуманітарному напрямку. І балакаючи з депутатами Бундестагу, я намагаюся їх переконати в доцільності фінансування подібних проєктів, тому що, ну, якщо там для сім'ї з 6 осіб модульний будиночок обійдеться $25,000, це все одно кратно менше, аніж німецькі платники податків будуть витрачати коштів на утримання цієї ж сім'ї з 6 осіб, якщо вони стануть біженцями і переїдуть в Німеччину. Тобто це кратно більші кошти на там за пару років їхнього там перебування, які з німецького бюджету будуть на них витрачені. Тому треба працювати на упередження, на профілактику. Дякую вам велике. До зустрічі.